подивіться інтерв'ю, ваша репортерка тупо поплила, не витримала інтелектуальності Ірини Фріон. Я не розумію, що тут за бесіда, ми говоримо про англізми, чи ви говорите про моє інтерв'ю з однією із журналісток. Я даю величезну кількість різних інтерв'ю, шановне панство, з дуже простої причини. Треба розширювати аудиторію для тлумачення націоналістичних ідей. Якщо ви живете в інформаційній бульбашці і спілкуєтеся лише з тими людьми, які поділяють ваші погляди, то ви обмежені і нещасні люди. Я зі своїми поглядами і зі своїми ідеалами і принципами намагаюся максимально виходити на широку аудиторію, аби збільшувати кількість прихильників націоцентричної ідеології. Тому я буду використовувати різні форми для того, щоб доносити свої ідеї. Не штука переконувати переконаних. Набагато складніше переконати твоїх опонентів, щоб вони разом з тобою будували нашу спільну державу. Саме для того виходиться на розмову з різного характеру журналістами, до яких я можу мати різне ставлення, але вони для мене є спосіб використання у моїх політичних інтересах. А мій політичний інтерес – українська Україна, не Булгаковщина і не Арестовщина. Тому ніхто мені не буде вказувати, кому я маю давати інтерв'ю і що я маю там говорити. Я вичерпно відповіла. Сподіваюся, що так. Отже, чекайте наступних інтерв'ю. А у кого слабі нерви, і коли хтось не витримує того журналіста, якого я категорично не сприймаю в контексті поглядів, але я сприймаю його як того, що є медіатором, то ваш клопіт, а не мій.